Всім привіт! Сьогодні хотів би привітати вас з наступаючим 2022 роком. Замітьте, не 2022. Кияни мене поймуть. Ну і в першу чергу хочу побажати всім міцного здоров'я. Зі здоров'ям потім все буде ладитися. Ви замітили, я думаю, що відео стало плавним, звук чистішим. Знімаю на новий телефон Redmi Note 10 Pro. По-моєму, 128 ГБ пам'яті на ньому. Надіюсь, вам приємніше стало дивитися відео. У нас мороз. Сушка гуде досі. Хтось недавно молотив кукурузу якраз. Вроді потепління передають. Трактора ми як поставили, так і стоїть. Поки що нічого не робимо з ним. Ось наші троє курчат, які вилупились у вересні. Адаптувались уже до морозів. Ну і більш нічого сказати. Стараюсь тримати канал хоч на якомусь контенті. Ну, ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Уже 246 підписників у мене. Ще трішки і 250 буде. Ну і всім пока. До зустрічі у 2022 році.